Добрий ранок, брати і сестри у Христі! Я пастор Юхим Пляскін, і разом з вами сьогодні ми поринемо у Слово Боже, яке наповнить наше серце миром і надією на новий день. Марка 5:15 написано: «І приходять до Ісуса, і бачать, що біснуватий той, хто мав легіон, сидить одягнений і про своєму розумі. І вони злякалися». Переправилися на інший берег моря, в країну Гадаринську, Ісуса з учнями зустрів. Біснуватий чоловік з гробниць. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами. Бо часто в'язали його путами і кайданами, та він розриває кайдани і нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах кричав і бився об каміння. Перш ніж вигнати легіон демонів з цього хлопця, Ісус поговорив з ними та почув їхнє обурення в словах: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене!» І прохані: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». Як відомо, свині, в яких увійшли демони, стрибнули з кручі в море і потонули. Але через служіння визволення не стрибнув з кручі і не потонув хлопець із Гадаріна, а пішов за Ісусом. І через своє свідчення привів до нього ціле місто. Біси топлять того, в кому живуть. Ось чому від них краще звільнитися. Тим більше, що Ісус дав нам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу. І ніщо вам не пошкодить. Дорогі брати та сестри, пам'ятайте, що ми маємо силу в Ісусі Христа протистояти бісам. Нехай цей приклад надихає нас боротися з дияволом, який намагається поневолити наше життя. Вірте в силу Ісуса Христа, і ви будете вільні та захищені. Нехай Господь благословить вас сьогодні, надаючи вам сили та мудрості жити згідно з Його волею, бути вірними Його вченню і ділитися Євангелієм з іншими. Амінь.